Ми продовжуємо інформувати вас про події міста та області в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Конкурс на визначення управителя багатоквартирних будинків Миколаєва завершився. За яку фірму проголосували члени комісії та чи задоволені результатом жителі будинків? Дивіться далі. На під'їзді багатоквартирного будинку за адресою проспект Героїв України 15А з'явилося оголошення. З наступного місяця будинок не відноситься до ЖЕКу, тож мешканці мають змінити розрахункові книжки. Також збільшиться квартирна плата. Ми ще не платили нічого. Нам сказали, що тепер буде на 27 гривень дорожче. Обіцянок ми не чули. Не знаємо ніяких обіцянок. Більше занурився у тему управлінської компанії сусід Марії Володимир Чікін. Чоловік здобув та прочитав угоду, яку жителі будинків мають укласти з компанією управителем. Там є пункти, які йому не подобаються. Це профілактичний осмотр. Ми хочемо побачити ваші мережі. Це профілактичний огляд. Ми хочемо подивитися ваші мережі, опалювальну мережу, електромережу. Це вони хочуть подивитися, тобто будуть ходити в людей по квартирах. І ми не маємо права їх не впустити. Ви розумієте, згідно цієї угоди. Також Володимира не влаштовує, що згідно угоди ремонт будинку має відбуватись за кошти жителів. Якщо читати договір, якщо читати угоду уважно, то все ляже на плечі мешканців будинку. І підвали, санітарний стан, зробити це. Це все повинні оплатити мешканці будинку. Конкурс на визначення управителя багатоквартирних будинків Миколаєва відбувся 12 липня. Результат оголосили 13-го. За результатом проведеного конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків міста Миколаєва оголошую переможця конкурсу. По об'єкту конкурсу група будинків номер 1. Переможцем конкурсу оголошується товариство з обмеженою відповідальністю «Місто для людей Миколаїв». Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, мешканці багатоквартирних будинків мали протягом року визначитись із формою управління будинків, створивши ОСББ або підписавши договір з управляючою компанією. Мешканці сусіднього будинку рік тому створили ОСББ. ЖЕК раніше як? Ну, ніяк. ЖЕК раніше як? Та ніяк. Грошей немає, робити нема кому, вибачте. Все, а тепер хочу більш-менш. А тепер є уборщиці. Є прибиральниця, котра прибирає всі під'їзди. Є двірник. Є дворник. По чуть-чуть. От зробили воду, поливаємо цвіти там. Всі питання вирішуємо самі на зібранні. Да. Управителів призначать будинкам, в яких не створено об'єднань співвласників. Цьогоріч їх отримає 532 будинки у Корабельному, Інгульському районах та мікрорайоні Соляні. Наталя Забазнова, Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. На полігоні «Широкий лан», що на Миколаївщині, тривають міжнародні навчання «Сібриз». Бійці чотирьох країн – України, Сполучених Штатів Америки, Грузії та Молдови – відпрацьовують навички тактичної медицини та боротьби із терористами. Незважаючи на багатонаціональність, цьогорічних навчань мовного бар'єру не виникло. Мовний аспект хвилював і організаторів, втім бійці легко знайшли спільну мову. На рахунок спільної мови, я думаю, що це не дуже тяжко для нас, тому що проводяться багато курсів з вивчення англійської мови, були присутні перекладачі, тобто знайти спільну мову було досить легко. Наступ української та американської морської піхоти з неба підтримує українська штурмова авіація. Спочатку авіаналіт, потім до справи береться мінометна артилерія. Кожний бій різний. Як морські піхотинці, ми завжди прагнемо вчитись більше і більше, дізнатися про різні бої, що відбуваються. І український досвід дуже цікавий та корисний для нас. Завдання зведеного інтернаціонального підрозділу – знищити умовного противника. Після авіанальоту та артудару долучається піхота. Особливістю роботи зведеного підрозділу було і те, що противника треба було знешкодити, але залишити живим, та вивести з поля бою гелікоптерами. Це завдання українські військові виконали разом з військовими Грузії та Молдови.
Цього разу долучились до навчань і Національна гвардія. Вчора репетиція, а сьогодні вже активна участь. Створення блокпостів, перевірка документів тощо. Рівнем підготовки та виконанням поставлених завдань українське вище військове керівництво задоволено. Я ціную так, що готов підрозділ до виконання завдань, які будемо поставлені. Підрозділ діє злагоджено, була налагоджена взаємодія з авіацією, налагоджена взаємодія з медицинською евакуацією поранених. Підрозділ многонаціональний, керований та готовий. Гідно оцінив злагодженість дій і представник керівного складу навчань «Сюрприз-2018» від армії США. Ми почали з комбінованих вправ цього ранку з Україною, Грузією, Молдовою. Побачили рівень підготовки. На цьому етапі, залучивши американську морську піхоту та українську авіацію у більш складній обстановці, я вважаю, що все пройшло успішно. Сьогоднішній виступ зведеного підрозділу був проміжним. Навчання «Сюрприз-2018» в Україні триватимуть ще тиждень. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину це все. Наступний випуск дивіться о 8:30. До зустрічі.